Ми з Павлом працювали на такому каналі, як TVI. Це був єдиний опозиційний канал за часів Януковича, України Януковича. Так? І Павло там вів «Вечір з Павлом Шереметом». Це така була сатирично-політична програма, я б сказала. А «Проти ночі» вона називалася. І він запрошував туди різних гостей і старався з ними жартувати. Це була класна програма, ми її всі любили, чесно. І я трохи дивувалася, що він який займався в Білорусі, в Росії, серйозними там політичними темами, і війну так само знімав, і взагалі був серйозним журналістом політичним. Я знала цей його бекграунд. Я його питала, Павло, а чого ви якби займаєтеся цією такою розважальною програмою? Він казав, що він якби все-таки не громадянин цієї країни, не має права тут вказувати, розповідати, коментувати так політику, і тому він якби пішов. А потім стався такий момент, що цей канал фактично рейдерськи захопили, тобто в один прекрасний момент прийшли якби тітушки, як ми їх називаємо, та люди бійцівської статури, так, в спортивних костюмах. І на прохання колишнього власника, тепер він народний депутат від Народного фронту, захопили цей канал, викинули там директора з нього, і це все було якось так дуже один день, там ми приходимо зранку і не можемо зайти в туалет, знаєте, там сидять ці всі люди. І нам говорили, що все нормально і так, типу, може бути. Працюйте далі з іншим власником, з іншим директором. А ми стали і думаємо, та ні, це зовсім не нормально і взагалі так не поводяться з людьми. І от Павло був якби головним в цій всій історії, який підняв нас на якийсь протест. Якби ми всі були в такому протесті, але Павло якби все це твітив, все це якби передавав такій широкій публічності, що до нас приїжджали інші канали, інші журналісти, щоб вони ніби не дали нам цю історію, щоб вона так просто загубилась. Ми страйкували, ми створили одразу профспілку, тобто це був такий серйозний великий протест. І в принципі тоді 30 людей пішло з каналу в один день, ми просто всі звільнилися. І це стало і поштовхом до того, що створились громадські тепер, тому що більшість цих людей створила потім громадські, на якому ми зараз працюємо. Павла намагалися тоді дискредитувати ці старі власники, депутати на той момент, ці рейдери, які захопили канал, говорити, що він взагалі людина з російським паспортом, що він не має права взагалі тут протестувати проти чогось і якби налаштовувати людей, налаштовувати співробітників. А його звільнили в той же день одразу, хоч в нього був контракт підписаний, але цей контракт якби перервали заздалегідь. Він з цього дуже сильно жартував, постійно про це писав. Це все було якби в прямому ефірі. Ми транслювали про те, як його там обзивали, що він не громадянин титульної нації, можна так сказати, так? А росіянин, і я часто про це згадую. Про те, чи Павло, якого всі любили тут, ніби, да, в цій новій Україні, після Януковича, в якій його знали всі там від президента України Петра Порошенка і до різних політиків, чи це все-таки не був якийсь фактор, який комусь якось був незручний, що громадяни Росії не мають права тут взагалі вести передачі, щось комусь розповідати і вказувати, хто як має бути. І я знаю, що йому це згадували і незадовго до вбивства, так? Що він не має права, коли він працював там на вістях, взагалі щось говорить через тільки там російський паспорт. Для мене це історія про свободу, про те, що про свободу і про принципи, що от є принципи, і в принципі не можна зрадити цим принципам. Да? Не можна, а я далі працюю, це мене не стосується, так? Коли відбувається щось навколо тебе, бо на твоєму каналі абсолютно незаконно. І це історія і про принципи далі, бо Павло виходив на Майдан один із перших, я пам'ятаю цю жовту куртку його, в якій він там, таку від дощу.
який він був, як він всіх тут надихав. Я пам'ятаю, як він надихав громадське дуже сильно, він дуже нам допомагав, хотів якби долучитися, але тут не хотіли теж з тих причин, що він взагалі росіянин, що він тут може нам розказувати, як правильно. Та? Але він якби був професіоналом і допомагав нам по якихось кадрах, як це має виглядати, ці студії, розмовні і так далі, він завжди консультував. І я б сказала, що він якби і натхнення додавав, тому що він завжди говорив, що все буде добре. Мене він називав Бандерівкою, бо я з Західної України. Він казав, ну що Бандерівка, дайте зі своїми там українцями. Ось, ну і ми так з цього жартували. Але, я кажу, цього натхнення дуже бракує.